Ну, а я представляю, що до нашої студії завітала Олександра Ковецька, туристичний гід, психолог-консультант, аніматор, член команди Миколаївського клубу мандрівників, просто красуня і та, яка знає точно, як правильно спланувати свою відпустку. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Тобто з вами можна говорити про все, знаєте, про всі аспекти і психологічні, і робочі. На жаль, часу мало, але спробуємо поговорити. От перше запитання, скільки часу потрібно для того, щоб підготуватися до відпустки? Ну, как мы планируем свой отпуск? Уже из того, что у нас какие-то уже появляются мечтания. Возможно, в какую-то слякотную погоду уже зимы. У нас появляются первые желания, что, куда бы мы хотели поехать, как бы провести свой незабываемый отпуск. Потому что настоящий хороший отпуск, он происходит чаще всего летом, когда много тепла, эмоций, и хочется себя баловать. Вот, самое главное, это заблаговременно составить свой список, список необходимого, то, чего необходимо, чтобы тебе помогало провести свой отпуск. Первое, что мы сразу задумаемся, о том, какое платьечко мы наденем, да, или какую-то интересную футболочку приобрести, и вот такие вот моменты. То есть нашей частью нашего вояжа составляет именно одежда. Но второй момент, который необходимо в списке иметь, это все удобное. То есть удобная обувь, удобная одежда. Ну, так, плавно перейшли вже до того, як складати валізу. Так що треба обов'язково брати з собою у відпустку десь на подорож? Одежда и обувь должна быть по сезону. Uh-huh. То есть, если мы едем, допустим, покорять горы, то это не должно быть, как вот в опыте из моей группы, девушка приехала на шпильке покорять Четырдах в Крыму. Она недалеко прошла, ну, то есть я считаю, что для нее это был какой-то зря поход. Ну, дійсно, з чим це пов'язано? Це тому, що ми жінки такі, жінки-жінки, що беремо з собою, чи ні, чи від чого, чи варто продумувати? Зрештою, ми ж знаємо, що ми їдемо в гори. От, у декілька слів з цього приводу. Ну, скорее всего, что она либо не спланировала, либо, возможно, для нее это была поездка не заблаговременно сказана, вот, допустим, со вчера на сегодня, она не смогла совладать с информацией и себя представить, как это будет происходить. Возможно, настолько она впервые была в горах, что вот не смогла себе представить, ну, как это подняться на возвышенность, действительно, на шпильке. Я не заздрю. Боже, бідна дівчина. Оце дійсно краса вимагає жертву повного своєму, да? А вона ще була в міні-юбочці, то це було ще й холодно. Мені здається, їй вже сказали перед самою подорожю, що от сьогодні їдемо в гори. В тому, в чому була, в тому і поїхала. Ну, а от, до речі, да, мову говоримо про гори, але я читала, що навіть якщо ми на море йдемо відпочивати, бо в інше місто, не варто брати з собою там високі підбори, шпильки, що це недоречно. Максимум це одна пара кросівок, якийсь зручний одяг, і цього достатньо. Як бути з цього? В любому одязі саме інтересне, це коли ти проходиш все пішком, новий якийсь вот об'єкт, город, наприклад. Лучше всего изучать це, коли пішком проходиш маршрут. Поэтому, конечно, это лучше всего делать в удобной обуви. Без платформы, без каких-то каблучков, это то, где удобно. Я, допустим, бываю в Киеве, и мне все равно удобно его ходить пешком. Когда узнают километраж, удивляются. Но для меня это отдых, потому что когда ты идешь, рассматриваешь балкончики, какие-то окна, какие-то здания, архитектуру, то от этого ты получаешь эмоции, впечатления новые и заряд новый. Вот я за вами погоджусь. Пішки, вивчати місто якесь нове, це дуже класно, тому що дійсно все нове, хочеться роздивитися, і їздити просто в транспорті це не цікаво. Це краще ходити і роздивлятися, так, так краще. Слухайте, давайте трошки детальніше поговоримо, що ж брати з собою обов'язково. От ми вже дізналися, що зручне взуття, підбори – ні. Куди... каблучки можна брати, спланувати і взяти, тому що іноді буває це культурний поход в оперний театр, не знаю, в Одесі, в Львові. Ну, чому б ні? Або для фотосесії якоїсь там, так? Да, або фотосесії, вот, або та ж прогулка по Приморському бульвару, чому б ні? Тобто плануємо, розплановуємо. Якщо нам треба, ми беремо. Якщо ні, то краще відмовитися, тому що вони будуть недоречні. Так, одяг по погоді. От, якщо, наприклад, от зараз влітку їдемо у Карпати, от з вашого, можливо, досвіду, яка там може зараз бути погода, що краще з собою взяти?
По одежде она должна быть обязательно сезонная. Ну вот если сейчас ехать в Карпаты, в принципе, в любой город, в любое место, лето, оно славится грозовыми ливнями, не, причем сразу же, вот как-то, не спланировав и не предупредив при этом кого-либо другого. Поэтому желательно иметь либо плащи, либо дождевичок, хотя бы какой-то вот небольшой, не массивный. Это то, что вот must have, особенно в літню поїздку. Так, а можливо, може щось брати недоречно? От те, що ми завжди беремо, воно не дуже нам буде потрібно. Можливо, те, що з вашого досвіду є якісь певні історії. От, ну вот из недавней вот поездки ребенок взял зачем-то в поход мягкие тапочки, домашние мягенькие тапочки. Мы удивлялись, куда она и в нем ходила. Ну вот родители посчитали очень нужным положить ей эту пару обуви. Она же почувствовала себя как дома. Да, хотя нужно было положить вторую пару кроссовок, потому что мы попали под ливень, все промокло, и нужно было иметь вторую запасную пару. Щоб чувствувати себе комфортніше. Так, а дві пари взуття знову зрозуміло, так, щоб на зміну. Кепи, кросовки, серед одягу, ну, з одягу, косметики і аптечку. От, я читала, що треба, типу, от, заміняти. От, все, що вдома стоїть, брати таке саме маленьке, щоб його було зручно і скласти, і зібрати. От, да, у нас, слава богу, балуют супермаркеты, предлагая нам уже такие маленькие, как пробнички, варианты того же солнцезащитного крема, того же геля или шампуньки. То есть, конечно, чем меньше в объеме оно будет выглядеть, тем удобнее это все будет сложить в свою сумочку, валиску, чемоданчик и использовать в пути, в дороге. А в аптечке это самые такие, либо свои необходимые препараты ты берешь, но также самые такие антисептические, жаропонижающие препараты, которые вот чаще всего либо из противоукусов от солнца, от ожогов. Тобто звертати увагу на те, куди їдеш, і от по ситуації, так? Да. І брати такий міні-формат того засобу, так? Якщо невелику банку, а так, щоб вистачило на декілька разів. Так, термін. От ми трішечки з валізами зрозуміли, розібралися, що варто собою брати, що ні. Так тепер таке запитання, можливо, як і до психолога, і до гіда. Які, можливо, золоті правила для успішної відпустки? От що вона вдасться на 100%, і ми будемо згадувати її теплими, добрыми думками. Ну, хороший отдых – это заряд эмоций на целый год, это вот новые впечатления, новые эмоции, и это благоприятно влияет на всю психику человека на целый год. То есть и на работу хочется ходить еще какое-то долгое время, не унывая. Но для этого есть такой важный такой психологический аспект. Мы в повседневной жизни используем чаще всего одни и те же области нашего мозга. При этом другие остаются бездейственными. Поэтому, когда мы планируем отдых, нам чаще нужно спланировать его так, чтобы мы могли использовать бездействующие, а остальные находились в таком состоянии покоя. То есть отдых бывает активным и пассивным. То есть человек, который чаще всего находится в офисе, ему нужно наоборот какого-то драйва, подвижности, адреналина, возможно. То есть не просто на море и засмагать, пойти так, в горы, либо экскурсии какие-то вот по катакомбам Одессы, например. А те, которые и так находятся, используют свой физический заряд по максимуму, они, возможно, наоборот, с прогулкой по лесу, по берегу, вот, пляж. От хотіла вас питати, знаєте, буває часто перед відпочинком, наприклад, от тиждень до відпустки залишився, декілька днів, і от чомусь якось зникає настрій, от не хочеться працювати, ну от робота вже не така мила, от не хочеться, хочеться вже у відпустку. От як можливо побороти цей синдром, що лінія, я б навіть сказала, що не хочеться вже працювати і все ж зробити ту роботу, яку ти маєш зробити до відпустки, щоб не зіпсувати і якісь свої стосунки з начальством, що ось ти вже не хочеш, от ваші, можливо, поради. Ну, нужно уделить внимание, максимальное внимание заканчиванию своему рабочему проекту, какому-то либо рабочих вопросов. И только ты тогда сможешь сама с чистой совестью себе сказать: все, мне уже пора на отдых.
То есть, если это, возможно, за 2 дня доходит до начала отпуска, то я, возможно, думаю, что начальник будет не против. Человек свой. Слухайте, а у мене ще таке запитання, що деякі люди встигають втомитися, тільки не повернувшися з відпустки. Це означає, що вона не вдалася, щось не вийшло, або людина втомилася від чого? Від роботи, від відпустки, від чого? Возможно, дуже часто. Да, возможно, человек по максимуму использует свой отпуск. То есть, допустим, приезжая в новый город, все экскурсии хочет пройти, посмотреть, и потом... То, чтобы недаремно прошла отпуск, да? Да, да. Но самое главное, это то, чтобы человек приехал из какого-то путешествия где-то за 2-3 дня до начала рабочей недели. Для того, чтобы он мог прийти в себя, отдохнуть, привести в порядок свой дом, свою уже одежду, как-то повспоминать, насытиться теми эмоциями, которые ты получил, отдохнуть с книжечкой, возможно, и прийти уже на рабочее место. Тобто треба ще продумувати так відпустку, щоб повернутися раніше, так? Так, хороша порада. Треба дослухатися, тому що за день до роботи це дуже важко, з особистого прикладу. Так, ну, дякуємо вам. Так, давайте, можливо, підіб'ємо підсумок. От, ще раз, що обов'язково брати, на що звертати увагу, от, що складати у валізу, і психологічні аспекти, як готуватися до відпустки. В списке необходимого должны быть, помимо нарядов, на которые мы планируем быть, то есть это либо культурный поход, либо поход по пляжу, это купальники и тому подобное, горы, обувь. Это должна быть сезонная одежда, удобная обувь, аптечка, документы, очень важно не забыть свои же. Фотоаппарат, хорошее настроение. Еще я очень люблю настольные игры ложить. Настольные игры, как... для взрослых, так, в принципе, для детской компании. Ну и книжку себе любимую. Вот. Читать, як не відпустити. Да, хотя бы в поездке, в поезде. И брати з собою гарний настрій. Обязательно. І тоді відпустка буде просто супер. Любой форс-мажор, кстати, нужно воспринимать только с юмором и как новое какое-то приключение в твоем путешествии. Дякуємо вам за поради. Я нагадую, Олександра Ковецька, туристичний гід, була сьогодні в нашій студії, ділилася власним досвідом, як відпочити так, щоб дійсно відпустка минула на славу, щоб воно було дійсно класно. Беріть гарний настрій, розраховуйте все і повертайтеся додому за декілька днів до роботи. Тоді точно буде якийсь заряд від того відпочинку. Дякуємо вам.